Місцевий житель Олександр каже, вода не дуже чиста, але купатися не боїться. Треба боятися трошки, ну не дуже зловживати, не дуже киснути так тут. Так? Треба додому прийти, ще покупатися в більш чистій воді. Галина розповідає, цього літа ще не встигла покупатися у річці, але планує відвідати улюблений пляж. Купаюся в Інгулєві, звичайно. Ну, там я знаю, що у нас всегда чистенько. Ну, як чистенько? Буває чистенько, ну не п'ємо, стараємося, щоб не попадало в рот, а так... Якщо її не пити, то буде все в порядку. Дітям, звісно, не желательно, тому що вони завжди пищать, кричать, і вода все одно в рот попадає. А якщо ти нормально купаєшся, не глотаєш воду, то, я думаю, нічого страшного не буде. Заступник голови Миколаївської обласної військової адміністрації Микола Марінов пояснив, заборона, яка діє для внутрішніх водойм, не пов'язана з військовою небезпекою. У внутрішніх водоймах громади самі приймають рішення, після того, як погодять це з СНС і з іншими службами. У нас, наскільки я розумію, у нас відкритими є Телігульський ліман, внутрішня водойма, та деякі окремі пляжі в громадах, Первомайський, Южноукраїнський, такі інші. Стосовно узбережжя Південного Бугу та Інгулу, заборона купання у водоймах пов'язана з загрозою інфекційних захворювань, розповідає тимчасово виконуюча обов'язки завідувача відділення Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Лілія Саганєвич. Моніторинг якості води водойм в межах офіційних пляжів та рекреаційних зон ми проводимо щотижнево. І на кінець червня вже напрацювали, дослідили понад 60 проб води. В цих пробах індекс в половині цих проб досліджених індекс лактозопозитивної кишкової палички перевищував нормативне значення майже в 5 разів. Лілія Саганєвич каже, спека погіршує санітарний стан води та наслідки для людей, які ігнорують заборону, можуть бути несприємних. Якщо купатися в цій воді, то можна захворіти на кишкову інфекцію. Може бути запалення сечовивідних шляхів. Тому люди повинні дбати про своє здоров'я, зважати на наявність знаків, вони є на пляжах. Яку відповідальність на законодавчому рівні може понести людина за порушення заборони, розповів юрист Станіслав Абакумов. Немає відповідальності за те, що ти купаєшся в недозволеному місці. Якби у нас було, от як в минулому році, коли було стихійне лихо, коли підірвали вороги Каховську ГЕС, у нас пішла вода, і в даному випадку купання в водоймах, воно підпадало під Кодекс адміністративного судочинства, 188 стаття, прим. 16, порушення вимог місцевої влади, пов'язане з боротьбою там, зі стихійними лихами. На думку Станіслава Абакумова, заборони як такої немає через відсутність покарання за порушення. Каже, у наших водоймах не дозволено купатися, але є варіанти перетворити недозвіл в заборону. Для того, аби людей якимось чином навіть намагатися притягнути до відповідальності, на всіх пляжах має бути табличка, окрім того, що купатися заборонено, має бути ще номер документа і дата його, тобто чим заборонено, хто заборонив купатися. І тоді вже мають бути там поліція, запитувати, чому ви порушуєте норми купання в недозволеному місці. Заступник голови Миколаївської обласної військової адміністрації Микола Марінов нагадав, що деякі водойми є категорично забороненими для відпочинку із інших причин. Забороненою є морське узбережжя. По-перше, воно є замінованим, воно дуже небезпечне. Там встановлені деякі перешкоди. І по-друге, власне, чому воно заборонено, бо воно прострілюється. Аліна Ковальчук, Юрій Руденко, Суспільне, новини Миколаїв.